Вітання, дорогі телеглядачі спортивних меридіан. Ось і добігає ще один рік. Він був надзвичайно насичений спортивними подіями. Якими саме? Давайте пригадаємо. Перший подих зимові юнацькі олімпійські ігри, які тривали в австрійському Інсбруку з 13 по 22 січня. У дебютних стартах для молоді виступили і троє спортсменів з Тернопільщини – біатлоністка Анастасія Меркушина та двоє лижників з Кременця. Сергій Дроздов зайняв 12-те місце за підсумками стрибків на лижах з трампліна, а Віталій Марченко показав 14-й результат у лижному двоборстві. У спринтерській гонці на дистанції 6 кілометрів Настя Меркушина – краща серед українок, 14-те місце. У командній естафеті українки прийшли четвертими. Також цього року спортсменка виграла чемпіонат світу серед дівчат. Донька двох відомих спортсменів запрограмована на успіх з дитинства. Вона бачить, як я тренуюся, на всі мої тренування, всі мої збори, вона пройшла разом з нами. Тобто вона бачила, що це труд. І якби, от якщо вона подумала, що вона виграє Олімпійські ігри, і в 3,5 роки це у неї вже є серце, значить, мабуть, вона їх виграє. І я просто подумала, думаю, мабуть, от, ну, з Божою допомогою, мабуть, стане все-таки коли-небудь. Я в це вірю. А як воно буде, по-любому, це наш ребенок. Навіть якщо щось у нього не так вийде, як-то все одно, я вважаю, що вона дуже великий труженик. І, скажімо так, сподіваюся, що все буде добре. Звісно, не розчарувала і Олена Підгрушна. Вона цьогоріч – триразова чемпіонка Європи, третя на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Днями здобула срібну та бронзову нагороди на етапах Кубка світу. Зараз перебуває за кордоном, готується до нових стартів. Серед інших зимових видів активно культивується санний спорт, сноуборд, хокей. Однак для подальшого їх розвитку потрібна краща інфраструктура. Сноубордисти надалі тренуються в мікрорайоні БАМу. Старий Бугіль, власноруч імітовані перешкоди для спусків, практично відсутня тренувальна база. Кременецька санна траса єдина в Україні протяжністю понад кілометр, однак розташована лише для вивчення азів. Аби її модернізувати, легше збудувати нову. Останній висновок експертів. Армспорт. Андрій Пушкар куди не подавався, всюди із перемогами. Виграв чемпіонат Європи, світу на обидві руки, а також володар Кубка світу серед професіоналів. Проживає у Кременці, паралельно займається тренерською діяльністю у спортивному товаристві «Колос». Серед силовиків виділяється жінка-пауерліфтерка Лілія Проц. Окрім особистих досягнень, на п'єдестал перемог все частіше піднімаються і її учні. Олег Олійник виграв чемпіонат Європи в Ростові-на-Дону. Я знову досягла результатів і виграла чемпіонат світу. От, і те, що в мене вже в цьому році якраз громадська діяльність трошки змінила напрямок пауерліфтингу, як від воркауту, так до фрисбі. Тобто ми вже почала займатися такими не традиційними видами спорту, а просто взагалі здоровими напрямки руху, які ще в нас в Україні тільки починають набувати популярності, а за кордоном вони вже досить таки розвинуті. Зараз в клубі провели першість клубу, і багато дівчат, так само дітей, виявили бажання знову виступати, тобто ми вже готуємося знову сильною командою, чоловік так десь 10 виступати на чемпіонатах України, світу, Європи. Тим паче вже є календарі чемпіонати світу, Європи, вже є в Португалії чемпіонат Європи. В кінці року в Празі знову буде чемпіонат світу. Ще чекаємо на розкладки, що може якісь змагання будуть в Росії, щоб трошки більше і ближче, тому що дешевші будуть поїздки, щоб ближче завести так само своїх дітей і показати якісь хороші результати. Важливу лепту до літопису велоспорту вніс Роман Луцишин, майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди України. Юнак взяв участь у понад 10 міжнародних та світових змаганнях. Побував більше ніж 10 країнах світу, що там в Азії, можна сказати, що в Америці, побував там, що і в Європі багато був. А медалі, ну, десь 10 медалей назбирав. Цього року ми проїхали дуже багато, і це, зокрема, і Кубок світу, етап Кубку світу на шосе, багатоденні гонці в Польщі, і велогонку світу. Також приймали участь наші спортсмени.
який теж є етапом Кубку світу на шосе серед юніорів. Потім етап був кубку, це не етап кубку, а був кубок президента Молдови, теж міжнародні змагання, які також ми відвідали. А після цього у нас і відбулися такі, скажімо, чемпіонат Європи на треку, де наші теж спортсмени приймали участь, і чемпіонат світу. Ну, теж для нас неочікувано, бо був дуже далеко, в Новій Зеландії. І ми навіть не очікували, що туди поїдемо, але також туди поїхали. І ще на під завершення один з кращих наших спортсменів поїхав на чемпіонат світу і на шосе, який відбувся в Голландії. І також був на Кубку світу вже по еліті, це в Колумбії і в Шотландії. Тобто рік дуже такий насичений, ну і, скажімо, деякі здобутки є, тому що, скажімо, на Кубку президента Молдови наші хлопці стали переможцями, виграли досить такі цінні призи. А потім чемпіонат Європи трошки був такий у нас змазаний, не вдався. Зате в Новій Зеландії на чемпіонаті світу, ну, скажімо так, можна сказати, що з одної сторони був вдалим і трішки невдалим. Ну, вдалим можна, якщо загально підсумувати, це у нас четверте місце в командній гонці, де хлопці виконали норматив майстра спорту міжнародного класу і здобули це звання. Посіли четверте місце. Також Роман Луцишин був четверте місце, посів в груповій гонці. І п'яте місце хлопці посіли в парній гонці. Вітрильний спорт протягом багатьох років на Тернопільщині під опікою Олексія Ніжегородова. Ймовірно, тому завжди у спортсменів стабільні результати. На кубках та чемпіонатах України отримали лідерство і цього року. До речі, на 30-х літніх Олімпійських іграх єдина представниця вітринного спорту серед українських спортсменів – уродженка нашого краю Ольга Маслівець. Спортсменка вже втретє виступає на Олімпіаді. Лондонська, на жаль, також не принесла бажаної перемоги. Вітринниця фінішувала четвертою. Зважаючи на її войовничий характер, ймовірно, пробувати змагатися й далі. Когда-то мы с ней шли, она была, может быть, в классе седьмом. Нет, постарше она уже была. Она уже ходила на виндсерфинг. И что-то я шла, так настроения не было. Она говорит, не грусти. Знаешь, говорит, я буду стараться, и я попаду на Олимпиаду. И вот тогда увидишь, что будет все-все хорошо. Я говорю, тихо. Чтобы никто не слышал. Что ты говоришь такое? Про какую Олимпиаду? Тихонько говорю. Тут хоть я бы на такие областные какие-то соревнования, на республиканские попасть. Она говорит, вот увидишь. Я думаю, боже, какие у ребенка амбиции. А мне аж страшно стало. 4 Олимпиады. Я это вспоминаю теперь. Или это какое-то провидение. Или вот действительно дорогу осилит идущий. Вот. Бывают всякие в жизни ситуации, бывает все. Но надо выходить из этого, и все будет хорошо. На Лондонській Олімпіаді показала себе також вихованка Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 фехтувальниця Олена Кривицька. Команда шпажисток, у якій виступала Олена, добралася до чвертьфіналу, у якому програли росіянкам. Її ж колега, львів'янка Яна Шем'якіна, здобула золото в індивідуальних змаганнях. Всеукраїнська збірна виграла 20 медалей – і 14-та в олімпійському заліку серед команд-учасниць. Масовий спорт. Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» – перша організація, яка популяризує спорт серед усіх верств населення, особливо серед школярів молодших класів. Серед спортивних заходів традиційними є спартакіади серед профспілкових та галузеві організацій. Популярними є змагання, приурочені Дню спорту, новорічно-різдвяним святам, пам'яті тренерів. Серед найцікавіших заходів – всеукраїнська конференція членів Олімпійського комітету, яка тривала протягом 3 днів за участю Сергія Бубки. Тими днями головний олімпієць країни разом із тернопільським керівництвом заклали перший камінь майбутнього палацу спорту у Тернополі. Тоді ж завітали у Тернопіль зірки українського футболу Володимир Весонов та Олександр Заваров. Все краще дітям, знаєте. Раніше ми своєю грою доставляли радість і щастя людям, а зараз треба непосередньо спілкуватися
своим, так как уже в большой спорт мы уже не играем. А общаться надо. Тем более, что касается наших детей Украины, я не только говорю, о всех детях говорю. И все, что в моих силах, я буду отдавать свое мастерство, свой опыт, передавать детям. Как здесь любят футбол? Думаю, что многие города могли позавидовать такому городу Тернополь, который должен иметь, наверное, команду высшей лиги, которая поиграла в чемпионате и Украины. И все для этого делается, насколько я знаю. Першим за популярністю все ж залишається дебютний чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Майже 100 учасників із 13 країн світу протягом 3 днів змагалися. Наметове містечко, частування гостей, екран для трансляції, відремонтована набережна. Сьогоднішній день ми саме займаємося тим, щоб популяризувати водно-моторний спорт. І для цього ми робимо все, щоб привабити сюди і спортсменів, і туристів. Так як водномоторний спорт, на жаль, на сьогоднішній день не є олімпійським видом спорту, то на державну підтримку розраховувати сильно не приходиться. Розвиток водномоторної школи в Тернополі можливий виключно за рахунок спонсорської підтримки. Тому на сьогоднішній день всі ці чемпіонати, які ми організовуємо, і, скажімо, які організовує Національна федерація, і де ми приймаємо участь безпосередньо в підготовці, вони якраз і приваблюють інтерес потенційних інвесторів або спонсорів, які можуть потім виділити кошти, оскільки це також питання, яке в перспективі може приносити прибуток. Але в першу чергу, звичайно, це є спорт і це є популяризація нашого краю. Ми хочемо зробити все для того, щоб відкрити в Тернополі водномоторну школу. Окрема тема – Єврочемпіонат з футболу в Україні. Особливе спасибі від тернопільців, адже саме ці змагання стали індикатором у реконструкції місцевого стадіону, над яким працювали майже рік. Нині оновлений красень – гордість міста. Класно, ще супер, мені дуже подобається. Все життя мріяв, що у нас такий був хороший стадіон. Сподобалося, гарно. Класно. Всім подобається, що тут багато людей, все грандіозно. Насиченим був футбольний рік. Ще у 2011-му під знаком запитання залишалося утримання Ниви у професійній лізі. Нині їх дві – Нива і Тернопіль. Обидві грають у другій лізі. Нива після багаторічних поневірянь, зумовлених фінансовими проблемами, почала нарешті показувати добру гру. Старий новий тренер Ігор Яворський готові вивести команду у першу лігу. Після першого кола змагань нивівці мають можливість. Вони – другі у своїй групі. Хочеться, звичайно, кращих результатів. Ну, я думаю, при тій ситуації, яка складалася, для нас досить позитивний рік. Будемо надіятися, що слідуючий рік буде ще кращий. Ми досягнемо бажаного, посядемо путівку в першу лігу. Команда, я думаю, приклала максимум зусиль для того, щоб дійсно показати хороший результативний футбол. Також кращими у футболі стали тернопільські школярі – учні 13-ї школи. Вони дійшли до фіналу учнівського всеукраїнського чемпіонату, приуроченого Євро-2012. У Києві на Олімпійському стадіоні вони поступилися одноліткам із Сум. Уперше провели у Тернополі міжнародні змагання серед діаспорних команд. Голова обласної федерації футболу Володимир Мариновський обраний віце-президентом Федерації футболу України. Як бачимо, футбольний рік удався. Зараз пріоритетним напрямком в пана президента нинішнього Кунькова Анатолія Дмитровича поставив завдання про розвиток масового спорту, розвиток дитячо-юнацького спорту, підтримка жіночого футболу. І тому, думаю, будуть стояти нові завдання перед Федерацією футболу, які ми будемо старатися виконувати. Серед командних видів спорту також культивується – регбі, баскетбол, гандбол, волейбол. Усі команди грають у професійних лігах. Через щосезонну зміну гравців, які переходять до суперників, тримати першість важко. Однак нижче 6-8 сходинки спортсмени не опускаються. До речі, одна з наймолодших гравців волейбольного клубу «Галичанка» Вікторія Дельрос визнана кращим лібером сезону 2011-12 років.
Насамперед я би хотіла там Олімпійські ігри, це само собою, там чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Але напевно спочатку треба показувати стабільність в моїй грі. Я би хотіла показувати стабільність в своїй грі, щоб тренер був зі мною задоволений, щоб рідні були задоволені, щоб я допомагала команді насамперед. А якщо воно буде крок за кроком, то я думаю, колись і Олімпійські ігри будуть не за горами. Сьогодні ми з вами зустрічаємося в останній у цьому році. Отож, я бажаю тільки легких стартів, побільше досягнень і, звичайно, зустрінемося у наступному році у спортивних меридіанах. До нових зустрічей! Всього доброго!